Сьогодні ми відкрили 101-й підрозділ поліції, в якому функціонує система Custody Record. Запровадження цієї системи бере свій початок у далекому 2016 році, тоді, коли ми запровадили дану систему в усіх ізоляторах тимчасового тримання. 2020 року ми побачили, що ця система дійсно діє, зменшилися скарги на протиправні дії поліцейських, і ми почали запроваджувати дану систему в усіх територіальних підрозділах поліції, створили відповідне програмне забезпечення. І в 2021 році ми відкрили перший територіальний підрозділ поліції в Харківській області. Система Custody Records передбачає фіксацію всіх дій із затриманими особами з моменту затримання особи, її перебування під контролем поліції, конвоювання, перебування в підрозділі поліції, ну або в подальшому особа звільняється з-під варти, або вже передається до установ Міністерства юстиції України. Система Custody Records передбачає забезпечення та дотримання всіх прав затриманих осіб. Це перше, що нам потрібно і що нам необхідно, тому що це безпекова складова громади. Друге питання, що вона дасть також безпеку і впевненість самому поліцейському, тому що ми бачимо, що інколи в нас існують такі випадки, як звинувачення поліцейського в тому, що він не робив. Тому ця система, це, знаєте, ми будемо говорити про паритет між громадою і між поліцейськими. Тобто все прозоро, все відкрито, все фіксується. І дана інформація буде зберігатися протягом 25 років у базах Національної поліції України. Сьогодні ми відкрили черговий підрозділ Custody Records, де з метою забезпечення прав людини створено належні умови, починаючи з входу до підрозділу, закінчуючи проведенням слідчих дій з затриманими і подальшим їх конвоювання вже до місць тримання під вартою. Насамперед, ця система впроваджена для забезпечення конкретної людини правами, контролю за її поведінкою, а в тому числі для забезпечення безпеки її під час перебування в підрозділах Національної поліції. Це другий територіальний підрозділ на території Черкаської області. В подальшому ми плануємо впроваджувати їх і в інших підрозділах. Тому вважаю, що це буде запорукою ефективної роботи поліції і співпраці з громадянами, забезпечення їх права на захист.